Друзі, я знаю, я не виглядаю як людина, яку часто спрашивають, ну але що поробити з правдою? Такі питають і розповідають мені про критику. Про критику в минулому або в теперішньому часі, що кривдить, що травмує, що не дає працювати, не дає навчатися і розвиватися. Що з нею робити? Значить, та, яка в минулому, вона вже скисла. Все, вона вже не має сили дії на вас, тому забудьте про неї. Вона в минулому, а ви в теперішньому. Та, яка в теперішньому, якщо вона відбувається в коментарях до ваших соціальних мереж, одягаємо корону, ви вже знаменитість. Ці люди піднімають вам актив ваших соціальних мереж, тому ми не можемо ніяк сердитися на них за це, правильно? Якщо вона відбувається персонально, шлем людину за кораблем. Якщо в чаті блокує, які ще залишились варіанти? Що я забула?